Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що зараз активно ведуться перемовини із союзниками стосовно отримання двох батарей системи протиповітряної «Петріот» і однієї батареї «СМТ». Голова МЗС, говорячи про перемовини щодо посилення української системи протиповітряної оборони, зазначив, що рішення про постачання батарей «Петріот» залежить від Сполучених Штатів, тому що це американська система. І, зацитую його слова, ми достеменно знаємо, де що розташоване. Зараз уже йдуть активні переговори щодо двох батарей «Петріотів» і однієї батареї «СМТ». І, в принципі, якби була зараз готовність країн, де вони розташовані, готовність йдеться про те, щоб передати їх Україні, то це було би питання тижня, і ми би їх отримали. Я нагадаю, що «СМТ» – це перша в Європі протиракетна система. Великої дальності вона здатна знищувати ворожі літаки на дальності від 3 до 100 кілометрів, а також балістичні ракети від 3 кілометрів до 25 кілометрів. Висота ураження при цьому теж до 25 кілометрів. Україна отримала лише одну батарею «СМТ», це було у 2023 році. Раніше Кулеба також виступав на форумі дипломатії воєнного часу і визначив 5 пріоритетів роботи Міністерства закордонних справ України у 2024 році. І першим, зокрема, назвав якраз постачання для України системи протиповітряної оборони. І ці системи насправді дуже стануть Україні в нагоді, бо російський сайт компанії «Ростех» повідомив, що повітряно-космічні російські сили отримали першу партію багатоцільових винищувачів Су-35. Це перша їхня партія у 2024 році. Літаки були побудовані на авіаційному заводі у Комсомольську на Амурі, який входить до складу об'єднаної авіабудівної корпорації. Їхнє будівництво відбувається в межах державного оборонного замовлення, яке виконує якраз таки оця об'єднана авіабудівна корпорація. З 2019 року вони працюють над цим. Ця партія стала першою, ще раз нагадаю, у 2024 році. Вона складається з двох літаків Су-35, які пройшли відповідні заводські випробування на підтвердження надійності та замовлення заявлених, точніше, льотно-технічних характеристик. Авіаційний завод у Комсомольську на Амурі має високу, насправді, завантаженість за контракти аж до 2028 року. Тобто вони постійно з 2019 року кліпають у ці сушки 57-ми для російських космічно-повітряних сил. Наразі завод виготовляє винищувачі Су-35С та Су-57, планує також підвищити темпи виробництва нових літаків. Також ця компанія виконує план із залучення до 800 нових співробітників для складання бойових літаків. І цю кількість нових робітників вони мають набрати уже у 2024 року, щоб наростити темпи виробництва. Від початку, загалом, 2024 року деякі підприємства зі складу «Ростех» збільшують штат працівників загалом. Передусім це пов'язано із анонсованим збільшенням виробництва різноманітної зброї на тлі того, що росіяни воюють на території України. Раніше сайт «Мілітарного» повідомляв про те, що 5 квітня, теж 2024 року, повітряно-космічні сили Росії отримали першу партію винищувачів-бомбардувальників Су-34. Це теж за цей рік. Потужності заводу дозволяють передавати раз на квартал два літаки цього типу, і це частково і теоретично у деякі місяці дозволяє росіянам компенсувати ті втрати, яких вони зазнали під час бойових дій в Україні. Тим часом, ввечері 12 квітня, тобто вчора, з території Лівану по Ізраїлю було зафіксовано щонайменше 40 пусків ракет. Відповідальність за цей повітряний напад і обстріл Галілейського півострова взяло на себе угрупування Хезбола. Дослівно зацитую вам, що про це говорить Цахал, це армія оборони Ізраїля. Після того, як нещодавно на півночі Ізраїля пролунали сирени, було ідентифіковано близько 40 пусків із ліванської території. Деякі із них були перехоплені. Решта впали на відкритій місцевості. Про постраждалих не повідомлялося. Раніше ввечері, теж 12 квітня, протиповітряна оборона Цахалу успішно перехопила два вибухових БПЛА Хезболи, які перетнули ліванську територію і влетіли на територію Ізраїля. Також було виявлено кілька запусків, які перетнули ліванську територію в напрямку Рамот-Нафталі. Про постраждалих теж не повідомляється. І за останні кілька годин, ввечері, вчора, Ізраїль завдав ударів по низці великих населених пунктів на півдні Лівану з метою усунення цієї загрози.
На відеозаписах, зрештою, які були розміщені в соціальних мережах, видно, як кілька ракет-перехоплювачів залізного купола перехоплюють оцей ракетний шквал, який полетів на Ізраїль з території Лівану.